ранку, любі телеглядачі! Настав період, коли ми з нашими колегами зі Львова у форматі телемосту спілкуємося про важливі та актуальні теми на часі. Сьогоднішньою актуальною нашою темою є це, зокрема, підвищення тарифів, як завжди, і витрати на опалення. Адже прогнозоване підвищення, можливо, навіть складатиме до 20%. Отже, ми будемо говорити про те, які матеріали краще обрати і як можна взагалі зекономити свої кошти. Доброго ранку! Доброго ранку, Львове! Доброго ранку, Ужгороде! Доброго ранку, Ірино та Владиславе! Доброго понеділкового ранку! Я сподіваюся, він у вас не складний, а легкий, як і у нас у Львові. І справді, розпочинаємо дуже з важливої теми цей тиждень. Енергоефективність – це важливо. І не даремно кажуть, готуй сани влітку, чим ми будемо зараз займатися. І у моїй студії вже є гість Василь Прусак, він є експертом з енергоефективності, і ми зможемо дізнатися про комплексні такі речі, чому це важливо, як, що насправді є важливо з тих всіх продуктів і речей, які пропонуються зараз на ринку, як їх використовувати, застосовувати і на що варто звертати увагу. Слава вам, Ужгороде! Доброго ранку ще раз. У нас сьогодні у гостях Олексій Жданович, організатор і майстер висотних робіт з утеплення. Саме тому ми теж будемо спілкуватися про надзвичайно важливі теми утеплення як приватних, так і багатоквартирних будинків. Доброго ранку, пане Олексію. Доброго ранку. Доброго ранку. Загалом про утеплення можна говорити надзвичайно довго, але я би хотіла дізнатися, і думаю, наші телеглядачі, що ж таке правильне утеплення? Це підбір матеріалів, підбір спеціалістів, чи людина сама може утеплити свій будинок? Теоретично, зараз сходу, людина може сама утеплити свій будинок. Саме головне, що треба розуміти, що утеплення – це комплексний процес, який складається із багатьох заходів. Саме головне, от якщо по пунктам, перше це головне вибір утеплювача, друге – вибір спеціалістів, які вони його будуть монтувати. Якщо це зробити правильно, в принципі на 99% ви утеплитесь правильно. Можна це зробити, вибір утеплювача, звичайно, зараз багато інформації в Ютубі, все, ви можете самі почитати, обрати для себе, для вашого випадку, вибрати матеріали і спробувати, якщо у вас там невеликий будинок. А який утеплювач є оптимальний? Все залежить від того, який будинок чи яку квартиру ви хочете утеплити. Зараз із самих популярних утеплювачів і по рівню енергоефективності, ну саме теплий – це пінополіуретан. От у Львові, я знаю, теж багато цим працюють. Потім іде пінополістирол, пінопласт в народі, потім іде мінвати і так далі. Ну, по рівню енергоефективності. В залежності від того, яку ви задачу ставите, які у вас стіни, які у вас вікна, який у вас будинок, то треба індивідуально підбирати утеплювач під кожен цей випадок. От для того, може, треба або спеціаліста проконсультуватись, або, ну, або моніторити там простори інтернету і інформаційного поля. Цікаво дізнатися, яка ж у вас ситуація у Львові з утепленням, колего? Дякую, друзі. Так, в нас активно утеплюють також і висотні будинки, і маленькі будиночки, і приватні оселі, і багатоквартирні будинки. А ми з Василем, я хочу вас розпитати, утеплення будинків, я так розумію, що це один з факторів енергоефективності. Що таке в теперішній, сучасний час, визначення енергоефективність? Наскільки це важливо в теперішній час? Я би почав з свого прикладу. Я голова ОСББ на Левандівці, і в 2010-2011 році ми, так сталося, що будинок 116-квартирний, отримали можливість за грантові гроші американські і міста утеплити будинок, але ми не тільки утеплили, ми ще до цього вже мали систему регулювання тепла, так званий індивідуальний тепловий пункт. Порівняно з таким же аналогічним будинком, який будувався поряд з нами, нашими колегами, ми на 40% платимо менше. Чому? За рахунок того, що утеплення цього будинку відбулося, фасаду, і за рахунок того, що в нас є можливість погодозалежного регулювання, тобто подача тепла від котельні поступає в наш будинок, далі йде датчик температури, який визначає, а яка кількість тепла потрібна вночі чи в день
при зміні температури відібрати від котельні і додати в наш будинок. І то наш будинок ще і перегрівається практично, тому що вже понад 27 років трубам, ми не все зуміли ще відремонтувати, ми ще маємо можливість зекономити за рахунок, власне, вже регулювання. Тобто саме утеплення, воно не дасть ефекту, тому що можуть перегріватися квартири. Такого 100% ефекту. Так, люди почнуть відкривати квартирки, вікна, будуть випускати то тепло, що зекономлено, тому тут треба комплекс обов'язково. Це утеплення, це регулювання грамотне і це робота з мешканцями. Скажімо, мене минулого року викликала одна жіночка, їй холодно. Ми прийшли з комісією в квартиру, маємо піометр, поміряли. 22 градуси підлога, 22 градуси стеля, стіни. Ну, тобто квартира, як на мене, перегріта. А в неї, виявляється, на балконі є вихід до акваріуму. І там 16 градусів. Тобто вона привідкриває двері на балкон, догріває його і відповідно по підлозі тягне холодом. Тобто тут, крім того, що ми зекономили, треба ще міняти людям свій підхід. І треба розуміти, скільки тепла йде. Я в нашому районі залізничному у Львові проаналізував 100 будинків, які теплоенерго дало нам кількість тепла, яка споживається. От мало хто хоче в то вникати, але наш будинок має показник 0,085 гігакалорій на квадратний метр протягом сезону. Це ми попали десь в 30 кращих будинків зі 100. А є такі, що в 2,5-3 рази більше витрачали. І вони не хочуть створювати ОСББ, вони не хочуть брати кредити. І таких будинків є досить багато. Повинно кожен прийнятися тим, що от такий комплекс треба зробити, тоді будемо платити менше. Я за квартиру трикімнатну за тепло заплатив за минулий рік 8 тисяч гривень. Ого, дякую за вас досвід. Зараз ми ще послухаємо Ужгород. Ось такі в нас комплексно підходять до вирішення проблем у Львові. Звичайно, що це ще не всі. І, як говорить пане Василь, тут важливо комплексне вирішення проблем і свідомість громадян. Ужгород, як у вас з цим справа? Пане Олексію, цікаво справді відповісти спочатку на запитання нашої колеги. Отже, яка в нас справа з утепленням? Якщо ми говорили, що досвід у Львова – це, зокрема, ОСББ, так, говорили про утеплення в багатоквартирних будинках, то насправді важливий є той пункт, як на нас. Які, можливо, будинки ви найбільше обслуговуєте? Багатоквартирні чи загалом приватні? І в який період найкраще загалом проводити утеплення будинків? Ну, трошки відповідаючи на наших колег зі Львова, про теплорегуляцію, про подачу тепла в квартирі в Ужгороді, де і саме в Закарпатті, я знаю, в Мукачево, така досить унікальна для всієї України ситуація. У нас практично у всіх, у 99% мешканців індивідуальне опалення. Тому у нас нема централізованої подачі тепла у квартири чи будинки. Тому кожен сам дуже ретельно кожну калорію рахує. І оцю проблему там розмови з мешканцем не треба робити, бо кожен в подачі тепла відчуває по своїх квитанціях і платіжках. Це от відмінності від нашої області Закарпатської, від Львова, ну і всіх багатьох регіонів України. Якщо казати, що більше утепляється, 50 на 50, і те потребує утеплення. По сучасних нормах неможливо побудувати новий дом без заходів енергоефективності, без утеплювача, там, грубо кажучи. Тому кожен хазяїн, хто будує собі приватний будинок, він вже зараз планує собі утеплення. Всі будинки, які приватні будуються, вони потребують утеплення. В багатоквартирних будинках там ще трошки гірша ситуація з енергоефективності. У нас дуже багато панельних будинків, дуже багато кирпичних будинків, півтора кирпича і навіть два, які, ну, досить до жахливих речей. У нас на Фейсбуці сторінки «Утеплені Ужгород», там дуже багато таких жахливих фотографій, що втрапляються в квартирах з панельного. Цегляних, так? Угу. І цегляних, і панельних. Тобто грибок, пліснява, сирість, які не можна вивезти ніякими заходами. Про це наступне запитання. Да. Як обрати технологію такого утеплення? Тому що я знаю, що є там мокра технологія нанесення, є сухі. Так. Да. Ось який краще обрати метод, якщо все ж таки самотужки ми будемо утеплювати свою домівку,
Я думаю, що ну, помилок в будь-якому випадку ми допустимось. Що потрібно поділяти? Є технологія утеплення мокрий фасад і сухий фасад. Не знаю, як це, щоб недовго і щоб глядачам це було просто. Скажу так, мокрий фасад – це саме розповсюджений, саме ефективний спосіб утеплення з саме високим КПД. Сухі фасади роблять на таких торгівельних комплексах, вони візуально досить краще виглядають. Мокрий фасад більш ефективний з точки зору герметичності утеплення і коефіцієнта утеплення. Пане Олексію, ми вийшли на вулиці нашого міста, аби запитати в наших жителів, на їхню думку, для чого ж потрібно утеплювати будинки. Дивимося далі. Для економії електроенергії, це в першу чергу. Тому що електрика в нас на даний момент трохи дорога, а взимку буде взагалі дорожче. І для того, аби зекономити людське тепло і взагалі зігрівати одне одного, потрібно утеплювати будинки. Щоб тепло було. Тому що буде зима велика і будуть піднімати ціни високі. Якраз тут маю газету, підписалася проти підвищення цін на газ. Щоб не замерзнути. Щоб жили спокійно, комфортно в холодний період року. Обов'язково. Для здоров'я. Щоб не хворіти. Для того, щоб не тікало тепло взимку і щоб влітку було більш прохолодно. Нужно, бо не мерзнуть. Щоб музикантам було приємно там грати. Щоб не було великих затрат матеріальних. Ну і, звичайно, тепер то наболіла проблема із підвищенням ціни на газ. І всі утеплюють зараз будинки. Це дуже добрий такий економічний засіб. Такі різні думки в наших глядачів, мешканців Ужгорода. Львів, цікавить ваша думка взагалі, як у вас відбувається утеплення, знову ж таки, повторюю це питання, і який відсотковий, все ж таки, відсоткова межа мешканців Львова, які вже перейшли на такі от засоби економії? Дякую, Владиславе. Так, як я вже говорила, часто в нас і багато утеплюють будинки у Львові. Пане Василю, чи всі ті, які зараз пропонують взагалі засоби енергоефективності, щоб заощадити тепло і на що варто звертати увагу? Я так розумію, що все-таки варто починати з свідомості людей і розуміння використання тепла, так? Свідомість людей – це так званий енергетичний аудит або енергетичне обстеження приватного будинку. Не обов'язково там страшитися, що це якесь таке слово, за котрим там великі гроші чи щось. Наш будинок мав енергоаудит, проведений у 2009 році, тобто ми вже мали розрахунки, яка кількість енергії потрібна була для обігрівання, і з того ми виходили далі на товщину утеплювача, на регулювання. Чим ви утеплювали будинок? Пінопластом і базальтовою ватою по тодішніх нормах. На сьогодні треба кожному починати не з того, що шукати в ютубах і самотужки. Все-таки треба взяти спеціаліста, який зробить обстеження хоча б таке мінімальне будинку, де є підтікання води з тої ринви, де є неправильно зроблений цоколь і відмостка, що затікає і втікає тепло потім через низ будинку. Може доцільно почати з утеплення перекриття горища, а це набагато дешевше і набагато більше ефекту дасть за менші гроші. Тому що холод може поступати. Для багатоповерхівок дуже мало, бо багатоповерхівок насправді системно, як ОСББ, беруть кредити. Дуже важко це узгодити між мешканцями, але знову ж це треба робити, тому що субсидії, на які розраховують мешканці, це ті ж гроші, які ми платимо за газ. Ми платимо зараз по 7 гривень, і виявляється, що Нафтогаз, не маючи ніякого виробництва, нічого, він перераховує в бюджет коло 70 мільярдів гривень, здається, місяць тому говорили. Тобто наші ж гроші попадають в бюджет, із якого платять тим, хто всякими способами, навіть деколи нечесними, добивається тих субсидій, а платять усі. Тобто немає державних грошей, це і наші гроші, гроші платників податків. Тому
Оці речі треба чітко розуміти і кожному дивитися, яким чином зменшити споживання і дійти до економії, щоб в цілому мати і кращу екологію. Ви утеплювали дах, те, про що ви говорили, під дальше будинку? Та, у нас технічний поверх 1,80 м, там є труби ще заведені з тих часів. У нас в 91-му році будинок побудований, ну, відносно теплий, скажімо. Ну, надлишкове втікання тепла є, але, як я говорив, що в середньому за рік за мою квартиру у мене виходить там трошки більше 1000 гривень, на четверо проживає. Тобто ми вписуємося в тих 15% по платежах. І тому... Яка у вас середня температура в квартирі взимку? Десь понад 22 градуси. Тобто, ну, це і досить тепло. Навіть перегрівається. Так, тобто, я знаю, що експерти радять, щоб в квартирі було 17-18. Тобто не потрібно ходити геть в футболках завжди. Ну, тобто це ж взимку ковтину на себе не тягати. В багатоповерховому будинку це досить важко добитися такого, бо буде дуже багато таких сусідів, котрі незадоволених. Угу. Тому тут ще також не зовсім ті цифри є об'єктивними на сьогоднішній день для України. Але насправді це корисно навіть для здоров'я. Тому однозначно, хто не любить таких температур 17-18 градусів, не бійтесь їх. Це дуже здорово. Навпаки, перегріватися – це недобре для організму. Ми ще з вами поговоримо про цю енергоефективність. І цікаво, ви зачепили за дах і за загальний огляд будинку. Ми передаємо слово ще нашим колегам з Ужгорода, тому що в них є також ще багато питань і багато цікавої і корисної інформації. Дякуємо. Так, справді, в нас є чимало запитань, адже ми так зрозуміли для себе, і я, до прикладу, теж, що будинок просто, якщо він утеплений, цього мало, адже повинна бути добрий дах, добрі вікна поставлені загалом. Як ви проводите якусь певну діагностику будинку перед тим, як починається сам процес утеплення його? Звичайно, є діагностика двох видів. Ну, перший, коли ми проводимо це весняно-літньо-осінній період, то ми просто дивимося матеріал, з яких складений будинок, дивимося вікна, дивимося, як зроблена стеля, чи як утеплений цоколь, якщо ми кажемо про приватні будинки. Якщо ми це робимо зимою, а ми зимою теж працюємо і не відпочиваємо, у нас є прибор, тепловізор, який міряє тип тепловтрати, і ми вже більш точно, більш науково, більш показово там вимірюємо втрати тої ж стелі, стін, вікон, даху, цоколю. Тоді, якщо зробити діагностику зимою будинку, то літо можна більш професійно, більш точно і рівно, значить, більш економічно утеплитись. Ви знаєте, ви говорите про те, що працюєте не тільки весною, осінню, але й взимку. Як загалом підбираєте майстрів? Адже це надзвичайно складна робота, яка потребує дуже умілості і точності. Ну, майстри – це проблема всієї України, не Закарпаття. Зараз, виключно на наші реалії, ми знаємо, де знаходиться багато людей, їдуть за кордон, тому що працювати тут треба, ну, створити людям відповідні умови. Я сам майстер, я знаю, скільки коштує сил, зусиль моральних ця робота. Ну, це таке філософське питання, і я знаю багато людей, просто що стосується періоду року, цікавляться, коли краще утеплятись – зимою, весною, літом, осінню. Ідеально по температурних показниках період утеплення – це весна і осінь. Це ідеально. Тоді будівельні суміші, клея, вони самі суттєві. Клея, фарба до температурних речей, вони оптимально себе ведуть. Дякуємо вам, пане Олексію, за розмову. Як бачите, наші любі телеглядачі, насправді краще звернутися до майстрів, до спеціалістів стосовно утеплення. У нас сьогодні у гостях був Олексій Жданович, майстер з висотних робіт. Дякуємо Львову за розмову. Надзвичайно було цікаво дізнатися, яка ж ситуація з утепленням у вас у місті. Дякую, колеги, дякую, Ужгород, дякую, Ірина Владислава, за також цікаву інформацію. Корисно, сподіваюся, львівські глядачі скористаються цією інформацією, так само, як і ужгородські нашої інформації. Пане Василю, наостанок, давайте ми все-таки підсумуємо. То для енергоефективності необхідно оглянути будинок. Завести собі щоденник, щоб кожного дня записати, скільки електроенергії спожито, скільки води по лічильниках пішло, скільки газу пішло.
кожного місяця дивитися, скільки тепла, якщо це багатоповерховий будинок, по квитанції прийшло. Якщо приватний будинок, то скільки газу спалилося. Цей елемент щоденника дасть можливість, як то кажуть, жаба давить, що ага, минулого місяці забагато було, і можна 5-10% зекономити тільки за рахунок того, що контролюєш за тим, скільки споживаєш. І енергоефективність – це комплекс. Лічильник, так, яким ми регулюємо тепло, регулятор тепла. Це так? Є так званий індивідуальний тепловий пункт після лічильника. Тобто вже регулювання після лічильника багатоповерхового будинку. Утеплення будинку і даху, так? Даху, грамотне виконання вікон, тому що не двері постійно закривати потрібно. Тамбурні двері зробити. Продивитися, якщо це приватний будинок, обов'язково, як підходить волога до самого будинку через стіни і через цоколь. Дякую вам. От такі важливі пункти варто пам'ятати і не забувати. Ужгороде, сподіваюся, для ваших і для наших глядачів це все було корисно і цікаво. Хтось занотував і хтось візьметься за роботу і подбає про теплий та затишну зиму. А ми з вами прощаємося до завтра. Завтра знову зустрінемося на іншу цікаву тему. І я також дякую. Багато корисної інформації дійсно і практичної ми отримали, а ще більше інформації для нас підготував хто? Інформаційний випуск новин вчасно.